День кипів народом, що поспішав з усіх околиць і далеких хуторів на ярмарок. Чумаки з сіллю та рибою, гори горшків, закутаних у сіно, та мури різного краю. Не втрутилась нечиста сила.
На цьому ярмарку я вже розгуляюся. Всім покажу, де раки зимують. Ну ви не зважайте на його погрози. Наш український чорт не те, що там диявол, сатана чи Вельзевул заграничний. Він більше на дрібненького бісика скидається. Тільки й того, що любить у справи порядних людей свого носа. Ну, Криз! Так треба повів тримати! Це такі гріні та такі гріні. Давайте, куми, краще потанцюємо. І так танцювати, чи мене зарисується продала. Я на ярмарку була, ще й телецю продала. Я продала ж я телецю, та й набрала на спідницю. Гроші я в карман скалала, й по базару почвалала. Гроші я в карман скалала, й по базару почвалала. Сюди тоді повернула. Шинкареві посміхнула. Оце узріла Ахманаса Івановича, ага. І по-братському з ним поспілкувалася. Я бачу. А в мене роботи багато. Тієчка, романтоз, гірка в'єжа, Катерина Таргіпа, Грицька Олена Побаян на воду тяга. Ай, мама, люблю Грицька, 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 Побіля диканьки на Полтавщині. Тож ви люди чуєте, а ви музики граєте, як у нас у великих будущах весілля святкують. Я тебе чекаю.
її діалект. Це наша жіноча таємниця, ми її не відкриємо. Тримаємо це в секреті. Як звати тебе? Дарина, а тебе? Два, три, повторюйте з нами. Бджоли прилетіли. Свої долоньки, свої ручки отак розкрили і полетіли. О! Слухай, мені до вподоби. Бджоли налетіли. Меду принесли. Риця. То буде свято завжди, правда, малята? Ми ніжками потанцювали, щоб щастя багато мали. Ми пострибали, щоб на сонце підростали. Ось таких собі воробіїв ці не позвали. Боже, вітається! Отаку хвилинку я даю тобі торбинку. Благу треба. Отаку тобі даю торбиняку, на, моя красива. І ось тобі від Сорочинського ярмарку на славу. Хлопці, потиснемо руку. Справжній мужчина. Дякую щиро. А тепер, дівчата, біжіть до своїх мам і поцілуйте їх. Артем. Ні. Найголовніше щастя. Горі не загине, і не чекай. Все, що з вами буде, як ми добрі люди. Тільки ти цю пісню не забувай. На оцьому бульварі ми вас смачно одягаємо. Одягаємо червоненьке. Ні-ні-ні. Голову сюди схиляємо, мій любенький. Силу має. Ви одесит? Слухайте, як мені пощастило. Одеського хлопця на Приморському бульварі уздріла. Це ж треба. Тут уже, знаєте, і Звінниці, і Сум, і з Мукачево походжають, я одесита все чекаю, прийшов. То що? Щоб ярмарок з Одесою подружився, щоб рясно плодилося і родилося, щоб булося і змоглося, дозвольте вам одягти цього капелюха. Тут кукурудза, тут квасоля, щоб була багатою на бджоли доля, щоб вони мед носили і рясно родили. На моє раз, два, три до нього підбігли швиденько. Обнімайте. Сладка тина, загляда вікно з мереком. Тільки тіні є дівчина. Далеко, розкажи мені з мереком, чом ти так растеш далеко. Пару па танцювального гопака і вам дадуть подарунок. І дівчатки теж. Я вам скажу, в гопака, там же ж і дівчатки теж, там же візерунки які. Ми шукаємо краще. Національного ансамблю імені Павла Вітського, знаного хореографічного колективу. Національний Сорочинський
дайте. Как старается так. Я вам скажу, дякую щиро наш маестро. А наш поклон, що на поклон, на поклон, на поклон. Головне не хто почав, а головне як завершив ось цей танцювальний процес. Боже, моя дівчина, ви десь танцюєте? Дякую.